У Черкасах запрацювала нова студентська рада, бо стара ж, переконують активісти, давно вже не функціонує. До складу новоствореної організації увійшли представники 8 вишів міста і вже мають перспективні плани на майбутнє. З чого хочуть розпочати, знає Ірина Малюкова. Створити нову студентську раду міста вирішили одночасно в Інституті пожежної безпеки та в Черкаському технологічному. Усе тому, що стара рада припинила існування ще після Революції Гідності, кажуть активісти. До всього періоду 2 місяців ми зв'язали, зібрали кожного голову самоврядування, представника вищих навчальних закладів міста Черкаси. Впродовж нашої праці ми створили меморандум, який сьогодні хочемо підписати, про подальшу нашу співпрацю. Хотілося б, щоб наша робота була не на паперах, а, скажімо так, щоб всі бачили нашу роботу. Для цього активісти виписали низку завдань, які мають втілити. На себе беруть захист прав студентів та втілення проєктів у різних галузях – від розваг і спорту до наукових дослідів. Також обіцяють боротися із корупцією. Процеси, які відбуваються в наших вищих навчальних закладах, просто потребують нашого з вами втручання. Чесно скажу, що я дуже не хочу і я вважаю, що саме ця організація буде створена саме в напрямку цього, щоб орган студентського самоврядування перестав бути величезним культмасовим департаментом. Нова рада вже має конкретні плани для втілення. Найперше візьметься за благодійність. Один з проєктів в нашій організації – це благодійний бал на підтримку акції, яка працювала 3 роки назад «Подаруй життя». Підтримувати ми будемо дівчинку постовід Вероніку, у якої ДЦП та атрофія зіркового нерву. 4 роки. Велику фінансову допомогу ми не зможемо надати, але вона зможе вірити в чудо і буде знати, що добрі люди існують. Нова студентська рада обіцяє бути аполітичною, а на майбутнє планує вийти на обласний рівень. Ірина Малюкова, Роман Буша, Вікка новини.